Всеукраїнський проект «Світ етнічної музики» набирає обертів. У Центрі культури «Вернісаж» у його рамках відбувся перформанс «Фольк Музик Патчі». Музиканти на старовинних інструментах виконували мелодії етносу та народні пісні. Українські народні інструменти унікальні і мають багату музичну історію. Їх світ звучання – це правікова історія майстерності, креативу і таланту. Відродження української етнічної свідомості останніми роками сприяє все більшому поширенню гри на старовинних музичних інструментах молодих музикантів, а народні пісні у сучасному аранжуванні набирають нових відтінків звучання. Організатори фестивалю ставлять за мету також популяризувати давні українські музичні інструменти. На творчому заході звучали і пісні на праукраїнській мові санскриті, яку називають «прамовою людства». Мова санскриту, вона навіть кажуть, що прийшла з України, з праукраїни, там 6-7 століття до нашої ери. Так що, можливо, ці глибинні речі. Історія, це все історія, але це тільки зараз відкривається. Насправді це дуже цікаво, дуже багато професорів, я от чула в Львові, в Києві вже, багато це все відомо. Ви чули таку спокійну мелодію, і я думаю, що це більше до медитативної музики, музики спокою, музики, може, навіть розслаблення, тому що коли людина спокійна, розслаблена, ми можемо тоді творити. Мелодії деякі грала свої, які я робила імпровізацію трошки. Музика справді дуже така надихаюча, глибинна. Я народилася в Чернівцях і я закінчила музичну школу, а вибрала я ще з дитинства, коли мені було 10 років. Мені сподобалось, там виступали ансамбль мандуристок, маленьких дівчаток. Я зразу сказала мамі, що я хочу грати на цьому інструменті. Вона зразу мене надихнула. Ну, також, так що це було так от природньо, так як це інструмент з нашої території, з України. Коли я подорожую по різних країнах світу, і дуже людям інших країн дуже подобається цей інструмент. Ми продовжуємо говорити про фестиваль етнічних мистецтв. Саме тому до нашої студії завітала Лариса Куваєва, художниця, директорка Центру культури «Вернісаж», Ігор Сорокоумов, музикант, співорганізатор фестивалю етнічних мистецтв та Віталій Хрепін, музикант. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Отож, у Центрі культури «Вернісаж» у рамках фестивалю етнічних мистецтв відбувся перформанс «Folk Music Party». Власне, для початку, буквально в декількох словах, розкажіть, так що ми створили картину для наших телеглядачів, що це за фестиваль. І, власне, що це за перформанс? Ну, ідея фестивалю, вона десь вітала вже в нашому колі на Буковині. Люди багато, хто хотів, щоб зазвучала музика різних націй, народів, тобто всесвіт підтягнувся на Буковину. Наша Буковина – то є толерантний край, який в собі зберігає найкращі традиції всіх народів всесвіту. От, тому і виникла така ідея, щоб зазвучала всі інструменти, як сучасні, так і старовинні, які мають місце на нашій землі, тут, на Буковині, і спробувати асимілювати їх тембр, їх неповторні звучання на українській тематиці, як воно буде звучати. Тобто це є пошук сучасного і минулого традиції, і пошук нових якихось відкриттів в музичному мистецтві. З погодом не тільки стало музичним, цей фестиваль, він більш розширився, і ми так відчули, що може це бути взагалі фестиваль мистецтва всіх різного, і хореографічного, і вокального, і літературного, і перукарського мистецтва, і навіть масажу. Да, і наступний, я так думаю, навесні плануємо провести третій вже за рахунком фестиваль, то вже буде дійсно таки більш розширена школа, навіть і гастрономічні якісь будемо теж залучати. Абсолютно різноманітно. Оце справді дуже тішить. А, власне, яка мета фестивалю? Які ви цілі ставили перед собою, які завдання як організатори? Що ви хотіли донести світу? Який меседж?
Я хочу сказати, що вперше, коли ми проводили цей фестиваль, він називався етнічних інструментів, скажімо так. Ось. А потім, так і сказав пан Ігор, що це стало ніби замало, тобто не тільки інструменти придають, скажімо, той, скажімо, такий, відображають дух, а через різні види мистецтва етнічні ми можемо, скажімо, донести до людей, от, скажімо, з чого починалося. Так. І в що воно вливається, угу. І що, наприклад, ми від того очікуємо. А очікуємо ми черпати глибинні, скажімо, такі витоки з наших предків, від наших предків, які нам вже донеслися до сьогоднішніх днів, а також їх популяризувати і будувати себе, наше суспільство на чомусь такому цінному, котре ще залишилося, і, скажімо, ото якийсь такий месендж, щоб ми його втримали, вловили і донесли. І використовували. Так. Віталій, як ви долучилися до цього дійства і чому вирішили стати його частиною? Ну, мене пригласили, в частності, Лариса. Или, по-моєму, через Руслану це все почалось як-то. Ну, тобто, вас запросили, і ви все ж таки погодились, так? Ви не відмовили? Ні, звісно, я за любой движ, як говориться. О, ось і ми, як ти сказав, за будь-який движ. Да. Ти до нас прийшов не з пустими руками. Дивись, скільки всього цікавого у нас на столі. Власне, розкажи, що це за інструменти, тому що я з цих інструментів знаю лише один – флейта. А поруч це? Рядушком – це жалейка, славянський народний інструмент, конкретно це поволжська жалейка. На Буковині також є аналоги, називається рожок. Вот, он в горах, ну, как это бы сказать, у жителей гор очень тоже распространен, потому что как бы может подавать довольно-таки громкие, да, очень громкие сигналы. Так. И ирландская свирель, Тин Вистл, который, в принципе, тоже родом из Ирландии, как и эта флейта, только он намного моложе этой флейты. Флейта – это инструмент 19 века. Вот. А это простой бытовой инструмент, которым люди развлекали себя в повседневной жизни. А взагалі, ось ці інструменти, вони на Буковині користуються популярністю? Чи все ж таки дуже важко знайти людей, які вміють грати на них? Ну, к сожалению, в Чернівцях, я не говорю про всю Буковину, в Чернівцях не так много людей, которые бы увлекались именно ирландским направлением. У меня такой пошел просто бзык в свое время, поэтому я этим очень сильно увлекся. На сегодняшний день как бы потихонечку растет такой интерес. О, це вже да, фолковой музыки. Не все выбирают свирель или флейту. Многие уже начинают выбирать хотя бы сопилки. Угу. Да, наши такой традиционные буковинские инструменты. Вот примером этого стала киевлянка Наташа Живченко. Многие ее знают как онука. Да. Это самый, наверное, один из таких ярких и очень удачных коммерческих примеров, которые можно сегодня привести. То есть сочетание сопилки в электронной музыке, причем не стандартное такое сочетание этого инструмента, как мы привыкли слышать там, в филармонии, ну, во всех этих вот народных творчествах, а вот именно ее такой красивый симбиоз, ничего лишнего, просто вот именно такой свой характерный звук в танцевальной музыке. Ось і нам хочеться почути ці звуки. Знаєш, не лише подивитися, сказати, які гарні інструменти ти до нашої студії приніс, а може ще й почути, що можна зіграти на цих інструментах. Вибирайте, який із них. Ого, навіть так можна. Все можна. Ну, я хочу послухати усе, але, власне, давай, що більше тобі до душі? На чому найлегше? Скоріше на флейті даже. Ось, тоді флейта. Бачиш, як легко? Розібрали. Якби так чоловіків в житті знаходити. Знаєте, всі так розслабилися, всі так заслухались. Ось, власне, під час фестивалю було дуже багато музикантів, які грали на різноманітніших інструментах. Ось, чи можете ви зробити ось таку тенденцію, які все ж таки зараз інструменти більше користуються популярністю в Чернівцях? На чому люблять грати сучасні музиканти? Ну, крім наших традиційних інструментів, які є суто українськими, з'являються на, так би мовити, ринку нашому сьогодні інструменти сучасні, це як глюкофон, ханг,
Це інструменти вже 20-го сторіччя, початку 21-го. Великою популярністю останнім часом користуються інструменти групи ударних, які з ходу прийшли до нас. І це вже є хорошим прикладом, тому що нас навчається багато студентів з різних і континентів, і різних країн. І це є теж своєрідним таким вкрапленням тої культури, яка знов-таки приносить щось нове в нашу культуру. І наше завдання, я ж кажу ще раз, асимілювати її на нашій народній творчості, на нашій мелодіки, яка характерна чисто українському музичному мелосу. Ось, да, Наталко. Які взагалі відгуки від перформансу? На вашу думку, буковинське суспільство, воно готове вже до таких проєктів, цікавиться чимось подібним? Пані знаєте, Лариса. Я хочу сказати в двох словах. Остання зустріч, яка відбулась, попередні дві, це теж є підтвердженням факту того, що людей дійсно таки цікавить, і чим далі це коло стає все більшим і більше до нас приходять люди, які на перший погляд здавалися б далекі від мистецтва, але вони відчувають себе в родинному колі і завжди дякують і очікують нових зустрічей. Я ще додам, що, наприклад, музиканти, котрі приймали участь в минулих фестивалях, все питають, ну коли ж буде наступний, коли буде наступний? О, тобто, так це круто. Так, ми собі подумали, ну чи ми будемо, поки ми будемо чекати наступного фестивалю, ми будемо експериментувати в таких, скажімо, вечірках, щоб не втрачати той контакт, ті, скажімо, цікавість, настрій, той, щоб всі грали, ну, частіше зустрічалися, і потім чимось новим таким здобутком були готові до наступного фестивалю. Ось ми так трішечки зачепили тему про те, що наскільки зараз важливо відроджувати українське. Тобто, ваша суб'єктивна думка, важливо це відроджувати, от саме українське, там інструменти, традиції і тому подібне. Ви знаєте, в нас настільки потужна і культура, що її не треба відроджувати. Вона є, існує і буде існувати, але вона є специфічною і притягує до себе інші культури. Тобто ми цим себе і збагачуємо, про своє не забуваємо, як казав наш Тарас Шевченко. От. Ми повинні збагачуватися і ніколи не зупинятися на тому, що досягли. І наш фестиваль іменно покликаний до того, щоб свою культуру в першу чергу. Пані Лариса, підхоплюйте. Я хочу сказати, що саме етнічність кожного народу, вона також йде таким, скажімо, як кодом для молоді. І коли ми поглиблюємося до наших, скажімо, витоків, то ми тут дійсно стаємо сильнішими, скажімо, і культурнішими так само, і творчими більш збагачуємося. Ось, Віталію, запитання до тебе як до музиканта. Ось зараз стараються всі такі старовинні інструменти підлаштувати, адаптувати під сучасну музику. Чи треба це робити взагалі? Чи буде з цього якийсь сенс? І взагалі, чи важко це робити? Ну, робити це несложно, почну з кінця. Нужно ли это? Очень даже нужно, и многие коллективы делают это очень успешно. И меня очень радует, что бандура наша набирает таких нехилых, неслабых оборотов. Вот, и Руслана это продемонстрировала, то есть на нашем же украинском инструменте спокойно можно играть и индийские раги, и много чего. Вот в прошлом году я с друзьями был на одном из фестивалей исторической реконструкции в Староконстантинове. Мы там выступали с нашей группой. Мои друзья участвовали в боях. И вот на фестивале мы услышали группу «Круть», которая, не знаю, ну просто, по-моему, шедеврально сочетала в себе джаз и звучание бандуры. Это было ну, просто ах. Ребята, по-моему, сами из Хмельницка, если не ошибаюсь. Спочатку не уявляється, так, це звучання? Я, коли вперше услышав взагалі бандуру, я просто розтаял. Думаю, боже ж ти моя, це ж просто переносна арфа тут з металічними струнами. І дуже радує те, що цей інструмент все більше і більше набирає цих оборотів. Також є не один пример використання колесної ліри, яка у нас теж була дуже широко відома, і ну, в Європі вона називається «Харді-Гарді». Вот у нас ее использует такая группа, этногруппа, как Яра. Ну и потихонечку сейчас тоже опять некоторые молодые исполнители к
этому подбираются. Ось, власне, українські пісні в сучасному аранжуванні. Ось чи сприймається буковинцями, публіку ось саме така музика? Чи все ж таки вони звикли до традиційного? Якщо це народна музика, вона має бути традиційною, якщо це поп, то це має бути поп. Ось таке поєднання традицій і поп, воно захоплює публіку? Знаєте, я скажу, що тут дуже багато залежить від аранжировщика. Як ти положиш, скажімо так, народні пісні на сучасне звучання, так її люди і будуть сприймати. Є, звісно, опять-таки, немало удачних прикладів. Ну, в Білорусі це пісняри. У нас, честно говоря, сейчас только начали очень хорошо это качественно делать, опять-таки, благодаря влиянию Европы, европейской культуры, опять-таки, инструментов, которые привозят оттуда, индийской культуры, на которой, в принципе, держится большая часть современной танцевальной европейской музыки, как ни странно. Вот. То есть, ну, опять-таки, все зависит от композитора и аранжировщика. Если есть большое желание, mm-hmm. если это все качественно, красиво сделать и подать, то, разумеется, все это будут воспринимать на ура. Ви згадували про свій музичний гурт. Mm-hmm. Які там інструменти ви використовуєте? Бандуру не плануєте використовувати? Бандуру, да, хотілося б, звісно, але поки как бы, я немножечко отошел от етнофолк і неофолк, такого я перейшов більше на електронну і танцевальну музику. То есть, mm-hmm. там має місце использование, скажем так, той же волинки, mm-hmm. Ірландської волинки, потому что она является самым сложным и в то же время самым прекрасным по звучанию инструментом. Использование той же сопілки, mm-hmm. свирели. Тобто тіше, що там все ж таки є ось такий великий доробок інструментів, якими ви користуєте. Власне, ми можемо зачепити ще одну тему. В рамках фестивалю ви зазначили, що також така родзинка була саме те, що мова санскрит. Ви про неї говорили, а власне, ось чи треба зараз про неї говорити, чи цікавляться взагалі нею буковинці? Я думаю, що мало буковинців цікавляться, але хотілося б. Тому що, як кажуть, мова санскриту – це як колиска індоєвропейських мов. Але я ще цікавилася, коли цікавилася про цю мову, прочитала в деяких статтях, що багато вчених, ну, чи не багато, там рахують, що саме українська мова була, а не санскрит, що українська ага. була мова прародителькою навіть всіх індоєвропейських мов. Ось так. Ось так. Ви з цим погоджуєтесь? Все ж таки, ви, можливо, не дуже так довіряєте цій інформації. Ви знаєте, як музикант, я відчуваю, що дійсно таки в нас дуже мелосна мова, і вона дуже добре лягає на любу мелодику. Тому я впевнений, що українська мова коріннями є прародителькою багатьох і культур, і мов. Я власне, вірю. Санскрит чомусь принципово не викладають в університетах, жодних таких наукових досліджень, завжди по мінімуму, стараються не дуже сильно ось саме нею цікавитися. Ви з цим погоджуєтеся? Чи все ж таки це ось такий міф, ми спростовуємо, що зараз вона популярна і нею цікавляться? Ви знаєте, як любий плод, він повинен дозріти, і прийде час, ми і коріння відчуємо, і мову вивчимо. Так, і це, і пані Лариса, ви з цим погоджуєтеся? Те, що є коріннями. Я погоджуся, але я собі думаю, що це не є принципово, що не вивчають. Угу. Я так гадаю, що як який університет собі яку програму склав. Тому що в Києві, знаєш, що цікавляться, є вчені, котрі вивчають, а в Європі, так і в Америці, скрізь так, тим більше. Це залежить від самої людини, я думаю, взагалі, який напрям філософський має, що вона хоче знати. Ну, а я думаю, так як люди у сфері культури повинні пропагувати все ж таки, більше цього навчатися. Так, ось і зараз, як би це прикро не звучало, все ж таки спостерігається така тенденція, що де-не-де народні традиції, звичаї, вони все ж таки забуваються. Як вважаєте, чому так стається, чи власне потрібно щось для цього робити? Ви знаєте, якось недавно, буквально 2 дні назад, я розмовляла з молодим хлопчиком, учнем школи, якраз сьогодні він у вас був тут в ефірі. Так. І я кажу про якісь плани, про Нікіта. Зараз. Нікіта, так. Я кажу, Нікіта, от як ти думаєш, от йому теж сподобалась наша ця тема етновечірки і так далі, але кажу, як ти думаєш, от як надалі можна, що б може було би ще? Я хотіла почути від молодих людей. Він каже, ви знаєте, зараз молоді не дуже цікаво,
щось таке народне. Я кажу, якщо його інтерпретувати, модернізувати, то якби був етномодерн. Етномодерн, вже модернізація, ніби підлаштування під сучасне мислення, під сучасних людей, але якось не впустити ту таку ниточку золоту, яка є невидима, щоб воно дійсно не було таке повтор, а щось нове. Новий підхід. У нас буквально є одна хвилинка, Віталій, може ти нам все ж таки ще щось зіграєш? Тому що ти сказав мені вибрати будь-який інструмент, то сопілку я вибрала, а тепер хочу, щоб ти ще на чомусь нам зіграв. Нічого собі сопілка, це флейта була. Ну флейта, так, я перепрошую. Да. І що, жалейку вам? Давай жалейку. Да. Та все одразу можна. Так, да, звісно, на тані хватить. О, Господи, ладно, зараз. Так, буквально зараз ми знову почуємо ці звуки. Так, да, ага. І насправді це так круто, справді звучно так. Я помню, що якраз ось ці звуки і налаштовують усіх на позитивний і гарний ранок. Ми вам дякуємо, що ви сьогодні так були з нами, що подарували нам ось таку нотку радості. Я вам за те, що ви все ж таки за те, щоб відроджувати українське, щоб пізнавати наше українське.